скоро весь світ затамує подих в очікуванні дива і залишається все менше часу для створення по-справжньому святкової атмосфери у ваших оселях. Повністю відчути наближення довгоочікуваних свят можна лише виготовляючи щось своїми руками і створюючи якийсь новорічний декор. Принаймні, в цьому впевнені ми і зараз будемо ділитися з вами своїми ідеями. Створити зимову казку у себе вдома зовсім не складно. Ідей для декору зараз безліч. Останнім часом все більш популярною стає західна традиція прикрашати двері новорічним або різдвяним вінком. Із солодощами, живими та штучними квітами, шишками, овочами та фруктами, стрічками та іграшками. Зараз новорічні вінки можна обрати на будь-який смак. Але що може бути краще і приємніше, ніж зробити його власноруч, прикрасити свій будинок або навіть змайструвати їх кілька, щоб подарувати своїм близьким. У цьому нас переконує декоратор Марина Базилюк. Сейчас индустрия может много всего предложить, особенно наши магазины. Они нам предлагают очень много всяких элементов дизайнерских. Но я решила, чтобы нам не было так слишком легко, то есть пойти все закупить и все это приклеить. Поэтому сегодня немножечко поделюсь секретами дизайна веночка новогоднего, именно создавая его от начала и до конца своими ручками. То есть максимум, чего мы здесь можем полениться и приклеить, это у нас будут новогодние игрушки. У якості основного декоративного елементу будемо використовувати звичайний папір. Ми взяли білого та блакитного кольорів, а також нотний. Серед матеріалів для основи – гілочки, мішковина і мотузка. Та інструменти – ножиці, дироколи та клейові пістолети. Отож, починаємо наш святковий майстер-клас. Для основи віночка ми взяли звичайний картон. Начинаем с того, что мы вырезаем наш круг, для того, чтобы понимать, сколько нам материала нужно будет на него наносить. Ну, у нас, Катя, где-то диаметр 25 сантиметров. Вот такой вот круг мы вырезали. И начинаем на него наносить наши веточки. Их не нужно заполнять полностью. У нас задумка такая, вот он более такой свободный в решении веночек, для того, чтобы ну, не создавать иллюзию вот такое вот нагромождение. Выкладываем сначала просто веточками внутри по всему периметру веночка. Хаотично так, никакой симметрии. Коли нижний шар викладено, фіксуємо. Выбираем две точки соприкосновения. И прикладываем. Силиконовый клей быстро клеит. С ним особенно дерево к картону. Дерево к дереву, сразу предупреждаю, ну, нужно будет немножечко подержать, потому что не сразу схватывается. Природа сопротивляется. За тим же принципом викладаємо верхній шар з тонших гілочок. Наступний крок – мотузка. Не лише функціональна річ, а й стильний елемент декору. Перев'язуємо по колу та фіксуємо, лишивши в кінці невеликий відрізок. От у нас вийшла така от уже красота, мені кажеться. Уже красиво. Так, тепер віночок відставляємо. Сейчас начинается самая интересная часть. Мы будем создавать на венок элементы. Элементы будем создавать из бумаги. Паперові елементи, які згодом прикрасять наш вінок, це троянди, серця та зірочки. По кожному з них пропонуємо коротенький майстер-клас. Починаємо з троянд. Для виготовлення заготівок складаємо вздовж аркуш паперу А4 навпіл. З двох половинок формуємо по три квадрати – 10 на 10 сантиметрів. Квадратик складываем в косынку и перегибаем еще раз. Вот у нас такой получается треугольничек. Складываем в детинство, как да, мы делали, да, кораблики. Да, кораблики, да, журавлики. Смотрите, вот эти вот края от нашего, можно так сказать, основания, где все сошлись, все наши линии, мы начинаем, вот, делаем вот так вот. Оставляя здесь где-то миллиметра три, мы начинаем резать. Вырезаем форму сердечка. Ну, она так немножко похожа на форму сердечка. Вот так вот обрезаем. И оставляем у нашего основания вершины по 3 миллиметра. Когда мы разложим розу, я сейчас вам покажу, должно получиться вот такой вот четырехлистник. Таких чотирьохлисників нам знадобиться 6 штук, трохи різних за розміром, від найменшого до найбільшого. З
самый нижний ряд у нас будет где-то сантиметров 10-12. Ну, это же я настаиваю на том, какой, смотря какой диаметр веночка будет у вас. Починаємо формувати нашу троянду. Ми беремо самий маленький діаметр, один із лепістків, просто сворачиваємо в трубочку. Просто в трубочку, от свернули. І закріпляємо клеєвим пістолетом. Тепер лепісток, який напротив, беремо і як би оборачуємо нашу трубочку, от рівно виставив, і оборачуємо. И снова склеиваем. Теперь лепестки, которые остались у нас напротив, также аналогично оборачиваем следующий слой. Не сильно прилегаем, поэтому немножечко вот делаем зазорчик. Вот у нас получился наш бутончик. Берем следующий квадратик, приклеиваем и усаживаем в серединку. Наш бутончик вот так вот должно выглядеть. И по такому же самому принципу укладываем следующий ряд. У нас осталось 4 заготовки. Поэтому третья наша заготовка, что мы делаем? Мы начинаем выкладывать лепестки уже от бутончика. Поэтому что мы делаем? Мы берем ножницы в закрытом состоянии и начинаем вот подгибать лепесточки в разные стороны. Аналогичные манипуляции робимо с каждой заготовкой. Единственный нюанс, последний слой мы заворачиваем в одну сторону. За таким же принципом продовжуємо викладати кожний наступний шар. Фіксуємо пелюстки ближче до основи для того, аби квітка була пишнішою. Загалом таких троянд нам знадобиться близько 5 штук. Тепер використовуємо білі та нотні аркуші. З них ми також майструємо троянди, але дещо в іншій техніці. Спочатку з квадрату 6х6 робимо коло та вирізаємо по спіралі. Далі скручуємо за допомогою спеціального інструменту для квілінгу або вручну. В кінці фіксуємо клеем. За бажанням цю техніку ви можете урізноманітнити. Для того, щоб не було рівного краю, а немножечко хочеться лепістки показати в розі, ми ножницями робимо таку волну. Ось так от. В результаті у вас вийде ось така ось симпатична розочка. Один декоративний елемент зроблено. Маємо троянди різні за формою, розміром та кольором. Рухаємось далі. Ви бачите, на нашому віночку є ось такі ось елементи серця. Їх дуже легко і просто робити. Зараз я розкрою секрет. Бумага А4, ви просто вирізаєте полосочки розміром, ну, десь от у нас, Катя, по 2 см. Можна по 3 сантиметри, смотря якого розміру ви хочете само серце. Нам підходить 2 сантиметри. Підгортаємо верхню частину смужки, щоб вийшов трикутник. Заворачуємо наш треугольничок отак от і якби обволакуємо його постійно. У вас він служиться дуже легко, це дуже проста процедура, я показую. Йдемо донизу нашої смужки. Да, да. Зайвий папір загортаємо. Получається треугольник у вас, от, видите? Що ми робимо? Ми беремо і посерединці його отак от выгибаем, как галочку ставим, знаете, да, вот так вот выгибаем, и вот наши вот краешки обрезаем в форме сердечек, в форме улыбочки такой, один и второй край, внимание, сердце. Коли серця готові, переходимо до наступного елементу. Далі у нас йде елемент зірка. Ну, як же без зірочок у нас на Новий рік? Ми їх теж вирішили зробити. От у нас тут теж біленькі і із нот. На зірочку нам потрібна полосочка двойна. Беремо наш хвостик длинний, вот так от, в праву руку. Лівою рукою, вот так от підгибає хвостик, заводимо за спіночку. У нас виходить петелька вот така от. И в петельку одеваем наш хвостик и затягиваем, как галстучек получается. Хорошо пригибаем края и хвостик прячем вовнутрь, чтобы у нас получилось вот наш 5 сторон звезда. И вот смотрите, загибаем за сторону, получилась звезда такая, да? И теперь начинаем ее одевать. И вот мы ее одеваем. У вас легко получится, у вас просто лента будет сама ложиться. Зайвий папір ховаємо. Тепер нам необхідно оживити наші зірочки, зробивши їх об'ємними. Смотрите, в середині взагалі не працюємо пальчиками, тому що ми її можемо так зламати. Поэтому по краям держимо звезду нашу, так от прогибаємо середину кожної сторони. Вот
так вот прогибаем. А потом двумя пальчиками наши вершины корректируем. И вот у нас получается звезда. Об'ємна і... Да, об'ємна і оригінальна, да. Найскладніші дизайнерські елементи вже виготовлено, лишається зовсім небагато. Веєр, як він робиться? Береться бумага десь от сантиметрів 10 і сворачуємо гармошечку. Виходить у нас така от гармошечка. Посерединке перегибаем одну сторону и подклеиваем. И вторую сторону делаем так же само. Подгибаем и склеиваем ребрышки. На завершення вирізаємо коло та фіксуємо по центру. Останні паперові елементи – невеликі кружечки, наш імпровізований сніг та стрічка, за яку ми підвісимо наш віночок. Є у нас такі зірки із мішковини, ми їх вже заготовили зарані, вирізали. В принципі, я думаю, теж ви з цією задачею справитесь. Саме з зірочок починаємо збирати нашу композицію. Беремо основу та визначаємось з розташуванням мішковини, паперових елементів та новорічних кульок. Далі усе фіксуємо. Если вы сидя выполняете работу, всегда вот так вот визуально приподнимаетесь, потому что вот она лежа может смотреться по одному, а вот когда вы ее возьмете в руки и вот так вот посмотрите перед собой, то по-другому будет. Трішки творчого погляду та фантазії, і наша основа повністю задекорована. Мы уложили наш снег с Катей. У нас есть один хвостик, как мы помним. К нему нам нужно добавить еще один хвостик. Щоб помістити наші декоративні елементи. Да, приклеиваем. На кінці мотузки кріпимо елементи, що лишились. Готово? Ось така краса у нас виходить. Остався останній елемент. Нашу ленточку. Той елемент, з допомогою якого ми будемо вішати наш віночок туди, куди ви захочете. Так, куди ви захочете. Everybody's singing, all the bells are ringing out, and it's Christmas all over. Я хочу пожелать вам в новом году новых творческих идей. Хочу, чтобы вы просыпались каждое утро с улыбкой, вспоминали все самое хорошее, что с вами случилось в прошлом году. І в цьому році у вас були нові свершення, щоб у вас були нові ідеї. Нехай ваша творчість вас надихає, нехай затишок завжди панує у ваших оселях. Ну і, звісно ж, будьте з програмою «Ранок на Алтаві». Щиро вітаємо з новорічними та різдвяними святами.